Мань відмінно тримає марку спортивного міста. Минулого тижня в спортивній залі Уменського агротехнічного коледжу відбулись змагання з гирьового спорту молодіжних спортивних ігор 2017-2018 навчальних років серед студентів вищих навчальних закладів першого другого рівня акредитації. Участь у запеклій боротьбі взяли 42 учасника. Почесне перше місце здобув агротехнічний коледж в особистому заліку. найбільшу кількість перших місць здобули також вихованці агротехнічного коледжу друге місце педагогічний коледж на третьому місці агроліцей, і четверте місце посіли студенти медичного коледжу. Тож вітаємо переможців і зичимо подальших звершень та успіхів.